Добрий день. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, на яку зможете надсилати листи до нашої редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві сьогодні вночі сталася пожежа. Рятувальники протягом години загасили займання. Від учора на території Миколаєва прибирають автошляхи. У Миколаєві з 7 січня тривають снігопади. З вчорашнього вечора комунальники розпочали прибирання автошляхів обласного центру. За інформацією комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг», 8 січня 11 одиниць техніки працюють по першій лінії – проспекти Центральний і Миру, вулиця Погранична і магістральні дороги. Три трактори з відвалами прочищають вулиці, що перетинають проспект Центральний. Розчищена дорога на полігон твердих побутових відходів. Підприємство «Миколаївкомунтранс» працює у звичайному режимі. Також працівники комунальних підприємств розчищають зупинки і тротуари. Змін у розкладі громадського транспорту не передбачається. Сьогодні вночі до головного управління ДСНС України у Миколаївській області надійшло повідомлення про пожежу. Зайнявся будинок на вулиці Лазурній. За вказаною адресою прибули чергові відділення в державних пожежно-рятувальних частин Заводського та Центрального районів міста та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Встановлено, що горить будівля, що на першому поверсі якої розташований гараж, на другому та третьому – житлові приміщення. Жінка разом з двома дітьми 2012 та 2014 років народження самостійно вийшли на свіже повітря до прибуття вогнеборців. Медичної допомоги вони не потребували. Залучивши 5 одиниць техніки та 18 чоловік особового складу ДСНС, о 2:38 пожежу локалізували, а о 6:20 ліквідували на загальній площі 100 квадратних метрів. Причиною загоряння стало коротке замкнення електромережі. «12 страв та військовий капелан». У Миколаївській частині Національної гвардії України дотримуються традицій. Бійцям влаштували святвечір по-домашньому. Приготування. Наряд розносить страви одну за одною. От повседневного меню ми сьогодні відрізняємося своїм різнообразієм. У нас по традиції... Від щоденного меню ми сьогодні відрізняємось своїм різноманіттям. У нас за традицією 12 страв. Значить, у нас з основних страв є це картопля тушкована, плюс риба смажена, значить, у нас є ще оселедець, салат, драники, ось. У нас є калач традиційний, кутя, звісно, як же без неї. Святковий день, єдиний день в році, коли є кутя. Ніхто не їсть, поки падре читає молитву. Так жартома бойового військового священика-капелана називають в частині. Після молитви – освячення 12 страв. Амінь. Ім'я і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється кутя, благословляються всі інші страви, до неї приналежні. Для того, щоб сісти разом до таємної вечері, яка по всій Україні відбувається, всі родини сідають за круглий стіл, вечерюють, колядують, починається коляда. Ну і так само і ця коляда, святвечір, не минув нашу частину. 22-річний Андрій Білан призвався 3 місяці тому. Дивується різноманіттю страв. Вечірній стіл, якби постійно. Вечірній стіл, якби постійно. Це традиція, напевно, всіх часів і століть українського народу. Наскільки мені відомо, це постійно таке відбувається саме в цей вечір. Ну, все доволі таки цікаво, або як незвично, дуже незвично, все чудово. Поділяють погляди Андрія і його товариші по службі. Всі страви звичні для нашого народу, все коштували і вдома, і зараз. Так, трохи незвичний раціон, можливо, трохи від режиму відділились, але свято ж все-таки, тому може, можна так, скажімо, порадувати солдатів. Нацгвардійці визначають Різдво не тільки в Миколаєві. На даний час командування війська взагалі організовує та контролює організацію харчування, щоб вона була різноманітною. І реагування військовослужбовців на даний час дуже спокійне. Але все-таки ж ми намагаємося їх здивувати деякими стравами. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.
Легкий форвард муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» Олексій Онуфрієв – найкращий баскетболіст Миколаївської області. Капітан Корабелів вдесяте став переможцем традиційного журналістського опитування видання «Миколаївські новини» та обласної асоціації спортивних журналістів. Свої голоси віддали 43 представники засобів масової інформації. У списках фігурували 17 гравців, що протягом 2018 року виступали за МБК «Миколаїв» та за «Ніко Баскет». Онуфрієв набрав 98 балів. Капітан виправдив своїх одноклубників, розігруючого Віталія Зотова та атакувального захисника Сергія Попова, які отримали 49 і 47 очок відповідно. На цьому у мене все. Більше інформації дивіться у випуску новин о 17 годині. Побачимось.